Сьогодні ріжемо свинку. Зараз вам покажемо, скільки наші носілки важать. Ваги, щоб ви бачили, по нулям. Пущі. Подожди, бо збиті. Ну, сніми. Збились. Вже пізно. Тепер став. Воно по нулям. Став носілки. Наші носілочки важать 12 кілограмчиків. Зараз нам свиню важити. Лежить, валяється. Так, свинка заважила 137 кілограмчиків, це без крові на голодний шлуночок. Без носілків це виходить 125 кілограм. Ось така свинка у нас. Шкрябаємо нашу свинку. Свинка така невеличка сьогодні. Вирішили зарізати. Така непогана. Шкрябається легко. Ось по чорному бистро, трохи ми сьогодні пізненько граємося. Ну. До ночі є время, так? Да? Темнотою зайдемо в хату. Ну нічого страшного. Так вийшло у нас сьогодні. Свинку вже почорнили. Ви бачите, темно фонариком світі показує. Така свинка вийшла, зараз мити її. Потім розбиратися, покажемо. Починаємо розборочку нашої свинки Пепи. Голова вже хороша. Ось потрошки. Угу. Прикольно. Неси. Що, хоче лягти? Та що? Попасти не можеш, що? А я не навчив. Соскальзує. Як показує, який у нас. Будемо вже сняли, не встигли. Кілограм полтора. Угу. Я би дикушку, наоборот, хочу. Ага. Дикушку хочу. Таку? Хорошу. Досівати? Да. Оце я хочу точно. Плохо. А та стоїть Хороший. 5-6 тисяч доларів. А ну на, а що це за дикушка? А така пилісоска. Вона сама все робить. Як там? Філеєчки Дай покажемо. зерно і все. Дай зерно. Такого здорово, поставив кучу, вона сама подала, висипала. Це лише мішки підставляють. Давай, бо время день. Ну, Це зерно було? Що підставляти? Самосало можна за час-два зробити. Дерті. Покажи. Угу, хороший. Самосало зробити можна за час-два. Так було. Важно. Ну да, не всі так класно. Там ще вже конкретно. Є 3 фази. Є? Там второго. Да. Печерьок нормальний, так? Так, зараз уходить время багато. Ну ще... Ось половину дерті зробили, що ще треба бити. Що на половину треба. А скільки ти робиш? 23 зараз. На 200 літрів? Да. Зараз віддати. Та ну на. Зараз лише є що? 1,5 мішка. 2 відра. Десь 2 мішка всього набрано. І там може в бочці половина. Короче, треба робити. Ти везеш на Самар? Вже завозиш щось? Нічого ні? Це маєш вести? Да.
Зараз розберу свиню, тоді вже А що поїду. вони ночі? Прийдуть їсти на. Пройду, куди. Звісно, вони ждуть. Ну там лампочки, світ беруть. Бачимо, що тут робиться, так? Ну що ж. Ну що робиться? Сало невелике. Да. Угу. Не хоче воно ламатися. Ну, обалділо, що? Ріж, коротше. Так. Не так, да? Нормально. Пощі. Да. От таке сало. Покажи сало яке. Вже в підвалі, звісно, покажемо. Плотніше 2 пальця максимум тут Да. буде. Максимум. Угу. Знімаємо вже ми сало потрошечки. Зараз покажу вам вже, яка толщина його. Невелике сало, так? Да? Будемо посмотрети. Зняли ми сало. Сало невелике, так? Да? Ну от. Видно, що легеньке, покажи. Та немає, палець полтора. То 2, то так, косо врізано. Сало, коротше, невелике. Зараз вже будемо бачити все остальне, яке буде. Яке вийде в нас. Знімаємо біточок. Шийка в мене так у нас заходить красиво. Біточок теж має бути непоганий, ну? Класно. У нас, по-моєму, заказаний біток, так. Угу. Я не знаю, що він. Чи це, чи... Та бітка і. Я знаю. Знаєш? Догадуюсь. Людям на біточки треба. Якби на запікання, вона одразу сказала. Блін, біток. Свиня не така велика по весу, да? Біток капець. Петрушка. Ну, красивий. Це біточок, це я розумію. Красота, да? Побачимо. Блін, ну класно. Що класно, то класно. Та, блін. Докторська колбаса совєтська. Клас. І куца свинка, бачиш? М? Вже маленька куца. Да? Класно. Блін, ну вообще, переверни. Вот так сразу і лишай. Таку? Угу. Щоб не обвітрився, поверни від. Сум. Ні, ну вообще, клас. Та рука твоя і цей біток, це. Вообще. Шийка. Там є ще пару бацатіш. Угу. Шийка невеличка, не? Ну, шийка так, культурно. Ну, прикольно. Біток реально біток. Угу. Рубаємо ребра, шивагачик. Ось такі у нас получились. Такий чолагачик, ребра, воно видно в розрізі. Клас. Ну, класно. Все прикольно. Надвілиш. Ось такі ребрышки у нас. Клас. Короче, свинка непогана. Осталось нам кості лише порубати. Сало показали. О, ножки не показала, ножки он до. Які раз забуваєш на базарі зняти? Забуваюсь на базарі зняти, не то, що забуваюсь за пару. Конкретно, не успіваю. Філейки ви бачили, печерьовочку я показувала, так би все. Сало бачили. Клубики висять. М'яско класне, коротше. Як не забуду, завтра на базарі знімлю. А поки не знаю. Поки до побачення. А якщо дознімаю, то вам покажу, що який товарний від має.